рамках 14-го обласного фестивалю слов'янських народів до Дня слов'янської писемності і культури у Миколаєві відбулися урочисті заходи. Цей фестиваль проводять із 2003 року за ініціативи Ради національних товариств області. Головна мета – глибше пізнання слов'янської культури через слово, малюнок, мистецтво танцю, музику. Відкрився фестиваль 19 травня у Миколаївській обласній дитячій бібліотеці імені Лягіна програмою про культуру і традиції Польщі, також для школярів. Ця програма була підготовлена спільно з Миколаївським обласним товариством поляків. Також у рамках фестивалю відбувся концерт «Слов'янський світ» у Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки. Україна, краю, це краси розмалю, світі найбільша і рідніша. Цього року ми вирішили провести такий концерт саме у цьому навчальному закладі, оскільки з 2009 року тоді центр етнічних громад. На концерті ми вирішили представити танцювальне і пісенне мистецтво слов'янських етносів нашої Миколаївщини. Тобто тут саме для школярів, і тут буде молодь брати участь наших національно-культурних товариств, які представлять болгарські, чеські, російські, українські, польські пісні і танці. Тобто ми вирішили зробити таку мозаїку, слов'янську мозаїку. Отож, до участі у фестивалі долучилися представники всіх слов'янських етнічних громад Миколаївщини. У нас мешкає велика болгарська громада у Тернівці, у нас є Малесія польська громада, у нас є надзвичайно велика російська громада, у нас у Богемці, в Радівському районі Миколаївської області мешкають етнічні чехи. Тобто всі слов'янські етноси, які тут представлені на Миколаївщині, беруть участь у фестивалі, готують свої програми. І завтра, наприклад, у Тернівці буде велике свято до Дня слов'янської писемності і культури святих Кирила і Мефодія. Болгарські громади готують великий концерт, долучаються до нього також і інші заклади і культури, і освіти, які діють у Тернівці. Не випадково й те, що концерт «Слов'янський світ» відбувся саме в Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки. З метою формування в учнів культури міжнаціонального спілкування в цьому закладі створили інформаційно-аналітичний та культурно-освітній центр національних товариств Миколаївської області. Це перш за все спілкування, це перш показ своїх колективів, які традиційно розвивають, відроджують і підтримують культуру, слов'янську культуру цих народів. Колегіум має добру традицію в цьому плані. У нас, незважаючи на те, що ми український навчальний заклад, і давно вже ми в цьому, але ми при школі працює товариство національних меншин, євротовариство, тому в такому широкому розумінні сьогодні будуть виступати і наші колективи, і вітати буде і учасники капели нашої, і вокального ансамблю, і ансамбль «Підківка». Ну, ми як господарі приймаємо і створюємо усю творчу атмосферу, щоб цей фестиваль продемонстрував високий рівень спілкування, толерантності, поваги різних національностей один до одного. І ми, незважаючи на те, що сьогодні дуже складна ситуація і в державі, але практично йде війна в державі, але ми розуміємо, що незважаючи ні на що, ми повинні допомогти людям от якраз в спілкуванні, а спілкування – це культура, розвивати її, підтримувати її. Тому от так воно стало традицією. Наша
Миколаївському колегіумі виховують інтелігенцію в українському національному дусі. Втім, за словами директора колегіуму Сергія Січка, тут навчаються школярі 28 національностей, тож учні колегіуму завжди активно беруть участь у наукових та культурно-просвітницьких програмах, проектах, конференціях, круглих столах, присвячених питанням етнічних громад. Школа ми математично-природнича, але багато уділяємо уваги якраз розвитку культури. Тому не випадково цей центр, їх у місті Миколаєві всього два національних меншин, Євроклуб у нас сьогодні особливо велику увагу придаємо і цьому напрямку, особливо коли Україна отримала безвіз. Багато наших учнів приймають участь в різних фестивалях, конкурсах, олімпіадах, Малої академії наук в різних державах і на всесвітніх форумах. І тому дає можливість формувати в стінах школи повагу один до одного, незалежно від національності. Зрозуміло, підтримують нашу українську культуру, нашу українську мову, наші українські традиції, побут. В цьому ми придаємо дуже багато уваги. Перше бере участь у фестивалі Анастасія Гарт. Дівчина – чешка за походженням. Розповідає, що в її родині шанують як українські, так і чеські традиції. Колись давно, ще, напевно, 100 років назад, були переселенці, які йшли за Яном Гусом, тобто католики, які йшли за Яном Гусом і такою довгою дорогою вони дійшли на Україну. Їм підійшла наша місцевість, це Врадіївський район, село Богемка, степи, хороша земля, чорнозем, там вони залишились. І вже четверте покоління, навіть більше, напевно, ми вже проживаємо на Україні. Так, ми розмовляємо, спілкуємося чеською мовою, вільно, всією. Навіть якщо в мене мама українка, то вона вже знає досконало чеську мову. Зберігається чеська національність, взагалі всі національності. Те, що люди бачать, що наша земля багата на різні національності. Ми можемо показати свої традиції, можемо якось виділитися серед інших. І це навіть для нас дуже цікаво. Я буду виконувати арію нашого чеського композитора Антоніна Дворжака, арія «Русалки» із опери «Русалка». На концерті «Слов'янський світ» і «Білоруське слово». В області мешкає понад 8 тисяч білорусів. Представники етнічної громади по-особливому трепетно ставляться до рідної мови, носіями якої в світі є близько 7 мільйонів осіб. Я буду читати стихотворення відомого білоруського поета Янки Купали. В этом году исполняется 135 лет с его дня рождения. И у нас, у белорусского общества, будет организован в честь этой даты праздник 30 мая. А сегодня я буду читать его стихотворение «О весне».
Ми участвуємо в фестивалях, в білоруських вечорах. Ми спомінаємо білоруські пісні, стихи читаємо. У нас є навіть любима колибельна на білоруському язикі. Вот. Також ми учимося танцювати білоруські танці, наприклад, Левоніха є такий танець. Вот. І, звісно ж, наші родственники з Білорусі завжди підтримують це і дарять нам різні сувеніри, білоруські рушники вишиті. Моя бабушка сама до сих пор вишиває білоруські рушники. У нас в Ніколаївській області дуже багато білорусів. І всім їм це дорого і приємно как бы, послушати білоруський язик, вспомнити пісні, стихотворення. Вот это мы делаем для того, чтобы сохранить и показать, как богата еще и белорусская культура. Отож, справжньою окрасою багатонаціонального дійства 14-го обласного фестивалю слов'янських народів стануть і інші заходи за участі білоруської громади. Ще багато різноманітних заходів буде відбуватися в рамках фестивалю. Наприклад, відбудеться відкриття виставки про життя і творчість Янки Купали 30 травня. Це готують в нас білоруська громада. Я забула також про них сказати, що білоруська громада також дуже активно бере участь у фестивалі слов'янських народів. Тобто цей проєкт спрямований, він присвячений Дню слов'янської писемності і культури, спрямований на те, щоб розкрити і показати історію, культури і традиції саме слов'янських етносів Миколаївщини. Культурне життя представників етнічних громад вирує не лише в Миколаївському муніципальному колегіумі. В Чорноморському національному університеті імені Петра Могили ще 3 роки тому відкрили Центр німецької молоді, культури і розвитку «Відергебурт». Центр доступний для всіх, хто цікавиться німецькою культурою. У травні тут провели цикл зустрічей для дорослих і дітей, які вивчають німецьку мову. Учасниками заходу були учні 5-7 класів та етнічні німці, яких у Миколаївській області нині проживає понад 1200 родин. Історія освоєння німцями земель Миколаївщини почалася у 1809 році, коли було засновано перше поселення. Пізніше в західній частині Миколаївської області створили 12 німецьких колоній. На початку ХХ століття на території Миколаївщини проживало близько 30 тисяч німців. Минали роки, чимало миколаївських німців виїхали на історичну батьківщину. А ті, хто душею прикипів до української землі, залишилися тут, хоча й не забули своїх коренів, відроджують рідну мову, культуру, традиції. Німецькі мовні асистенти Гете-інституту в Україні відвідали Миколаївську обласну центральну спілку німців і німецької молоді «Відергебурт» та Чорноморський національний університет імені Петра Могили у рамках проєкту «Міддойч Ауф Тур». Ми записували всіх бажаючих. Ми дали об'явлення, у нас на Фейсбуці було об'явлення, ми дали об'явлення в інституті, дали в школу об'явлення. І всі могли мати можливості, також в нашій етнічній організації ми давали на сайтах об'явлення і на емейли присилали. Хто отозвався, тот сьогодні участвує і має можливість. Діти, да, спочатку стесняються, а потім дуже навіть добре спілкуються, знайомляться. Потому что дети разные и по возрастному, вы видели, контингент разный возрастной. От 10 до 14 лет сегодня у нас детки присутствуют. Du fängst an. Und du sagst, ich packe in mein Koffer. Ich packe in mein Koffer 2 Buch. Nein, einfach das Buch. Und jetzt sagst du das auf Ukrainisch. Einfach das Buch. Ja, Papu, und jetzt wiederholst du. Ich packe. Nein. Отож, у цих миколаївських школярів була перша мандрівка до Німеччини. І хоча подорожували віртуальним автобусом, вражень чимало. Понравилось, розказували по-німецькому. Как меня зовут, сколько мне лет, про хобби, про любимое животное. Мне нравится, я уже один раз был на таком же мероприятии, там тоже приезжали из Германии, тоже как бы попробовал себя в понимании немецкого языка. Это довольно-таки полезно, допустим, если человек
плохо ориентируется в том, как разговаривать по-немецки, именно произношение, то здесь это может помочь, в принципе, та же самая буква «Эртур», ее выговаривать иногда по-разному. Некоторые слова сегодня услышал, такие как «аку», например, вот, тоже узнал, что шорты будут не только там короткие штаны по-немецки. В общем, да, набрался некоторой лексики сегодня. Действительно, приехали же все-таки люди, общаются с нами на немецком языке, это, мол, погружение. Приємно здивовані активністю миколаївських школярів німецькі мовні асистенти ГЕТА-інституту в Україні. Анастасія і Даніель розповідають, що в Миколаїв приїхали вперше. Я родилась в Україні, я виросла в Германії. І ми тут хочемо дітям показати щось від німецької культури, і щоб їм було цікаво вчити німецький язик, щоб вони познайомилися з Германією. Это просто такой очень интерактивный урок немецкого без книги. Это такой посткнижный урок, чтобы люди просто чувствовали, что этот язык, как можно использовать, ну и просто, чтобы у них было такое впечатление, как можно с немцем разговаривать. Mm-hmm. Да. Очень добрые дети, они видно, что им интересно, что они любят немецкий язык, они хорошо разговаривают на немецком. Ну, все понимали, что мы рассказывали медленно. Они очень активные дети. Да. Все хотят что-то сказать, и это интересно для нас. Мы делали этот проект уже 2 месяца по всей Украине, и этот более-менее наш последний город. Ну, мы желаем вам, конечно, тут для центра, для тех, которые учат немецкий язык, все хорошее, чтобы они дальше учили немецкий язык, потому что языки знать это очень важно. Ну, я как выросла в Германии, но дома мы разговаривали на русском, а я знаю 2 языка, выросла с 2 языками, это никогда, ну это всегда поможет, это никогда что-то плохое, а что-то хорошее всегда, знать много языков. Співорганізатори проекту з Миколаєва запевняють, що такі майстер-класи – це чудова нагода дізнатися чимало нового про німецьку культуру. Набуті під час віртуальної мандрівки уміння і навички допоможуть більш комфортно подорожувати Європою. Здесь у нас проходят языковые курсы, здесь у нас проходят встречи наших этнических немцев, здесь мы празднуем наши праздники. Читу именно Петра Могила нас поддерживает, в этом у нас идут совместные проекты, собственно. А центр у нас существует, это является уже совместным проектом с 2014 года. У нас сейчас проходит совместный семинар с Гёте-институтом. К нам приехали ассистенты Даниил Магней и Анастасия Кононова. Они являются гражданами Германии. Здесь они преподают немецкий язык. И также наши этнические немцы имеют возможность общаться на языке Германии и изучать диалекты Германии, потому что в каждой земле находится свой диалект. Если у них будет возможность поехать учиться, вот в ЧДУ Петра Могилы есть такие, значит, возможности обмена студентами. Есть такая программа. И мы настраиваем наших детей на то, чтобы они учились и продолжали изучать как немецкий, так, допустим, и компьютерное дело. Но я думаю, что язык всегда, никогда европейский язык не будет лишним. Куда бы они ни поехали, хотят, они могут английский учить, французский, немецкий. Здесь в ЧДУ тоже это можно изучать. Но наши курсы, так как они являются этническими, в нашем центре мы преподаем немецкий именно язык, Hochdeutsch. Справді, чи не найбільш ефективний метод вивчення іноземної мови – спілкування з носіями мови, з людьми, які досконало володіють цією мовою. А окрім цього, ще й можуть навчити вас сленгу, який ви навряд чи знайдете в підручниках. Воображаємо автобус, ви зняли, бачили, стоять стулья, діти сидять как бы по 2 сторони автобуса, смотрять в окна і розказують, що вони бачать, що б вони з собою взяли, які речі в дорогу вони візьмуть, деньги, карти, очки, білети. Как бы їх учать на німецькому язикі изучать вот такі вот несложні предмети. Das Buch, die Kleidung, das Hemd, das Geld und die Jacke. Ich kaufe das Buch, die Kleidung.
У нас ежегодно проходит такое мероприятие, мы приглашаем их. Мы гордимся тем, что они нам отвечают взаимностью, как говорится, на наши желания. И они поддерживают нас. Мы получаем с Гёте-института бесплатные учебники для курсов. У нас курс проходит А1, это начальный курс, А1-2, это уже более высокий курс, и А2-2, это уже курс языка. Вы свободно можете поехать в Германию, общаться и получить информацию, которую, допустим, написано в метро, в журналах, в прессе, смотреть телевизор, общаться с немцами уже без переводчика. Вже не вперше мовні асистенти Гете-інституту запрошують миколаївців долучатися до нових проєктів. І кожного разу завдяки інтерактивній програмі навчання іноземну мову вдається опановувати швидше. Прежнє мероприятие у нас було в 2016 році. Учили дітей і взрослих заповняти документи. Документи для програм ДАД. Документы, допустим, подать в администрацию на немецком языке, прошение, заполнить антраги, заполнить любой документ, написать письмо, как это делается, потому что у них немножко специфика другая, подача документов, она отличается от украинской. В данный момент у нас уже все умеют пользоваться. Нам раздали такие образцы документов, и помогали нам их заполнять. Изучение немецкого языка открывает большие перспективы для молодежи, ну и для всех, в общем-то, сейчас, потому что мы все-таки выходим на международную арену, как-никак на европейскую, и это направление именно немецкое является перспективным. Поскольку английским сейчас уже никого не удивишь, если у человека стоит в резюме немецкий, все-таки это добавляет ему карьерных шансов и вообще выводит его, скажем так, на совсем другой уровень. Естественно, наше мероприятие сегодня в первую очередь интересно тем, что дети, даже те, которые не учат в школе немецкий, они имеют представление, имеют возможность, точнее, получить представление о немецкой культуре, и они могут погрузиться немного в язык, получить определенный словарный запас, играя, не напрягаясь, находясь в расслабленной, веселой атмосфере. Это виртуальное путешествие в Германию, посредством которого будут дети узнают не только слова отдельные, да, они получат представление о культуре, то есть о каких-то, это называется страноведение, то есть какие-то интересные моменты, касающиеся именно культуры и как таковых особенностей именно менталитета. То, что обычно людям интересно. Страноведение – это интересная часть изучения языка всегда. И для детей, тем более, это особенно интересно и весело. Они узнают, например, о каких-то особо вкусных вещах, которые кушают в Германии, о праздниках, о достопримечательностях, красивых зданиях и тому подобное. Всегда это всем нравится, и взрослым, и детям. Учасниця майстер-класів, які організували в Миколаєві представники Гете-інституту Лідія Коцаренко, також запевняє, що такі заходи є корисними не лише для дітей, а й для дорослих. Моя дівча фамілія Фріде, мій папа був поволжський німець. Ну, судьба занесла мене сюди, на Україну. Ну, вот так вот здесь и проживаю. Сюда мы, в общество сюда мы приходим со своими детьми, со своими внуками. Дети уже выросли, поэтому мы уже сюда приводим наших внуков. Они очень, в общем-то, у них есть большое желание сюда приходить. Им здесь нравится, здесь проходят праздники. Они перенимают, значит, все, что здесь говорится, все, что, ну, все немецкое, они перенимают, всю этнографию. Ну, в общем, я считаю, что это очень даже хорошо, ну, и для детей, и для внуков, потому что они в дальнейшем, может быть, даже захотят переселиться в другое место. То, что они изучают немецкий язык, изучают все, что, ну, причастно к немецкому языку, то есть это им пригодится в жизни, я считаю, и мы с удовольствием их сюда приводим. Гете-інститут – це німецька громадська організація, мета якої – популяризація німецької мови за кордоном та підтримка міжнародної культурної співпраці різних країн із Німеччиною. Weiß jemand, wie das funktioniert? Die Kleidung.